стане свідчанською світі Хамостова. Укріпінням віру за своїм животом і самі будемо світити своєю любов'ю, коли спашала світ молю. Боже, ізворе живота, світлі нас. Отче Небеський, світло, яке освітлює там смерті, обасяє Духу свій, ось осічає озам'янима і ораджанима, а хрещанина давній день поділать на любові очителю Твою зіму, молю. Боже, ізворе живота, розсвітлі нас. Отче Небеський, славу Христу воскреслюча, приведи у вічне блаженство, браті і сестри, Боже, по смерті Лазаревського молю. Боже, ізворе живота, розсвітлі нас.